Чемпіонат міста з футзалу – традиційний турнір, який проводить комітет з міні-футболу Федерації футболу міста Дніпропетровська. У цих змаганнях беруть участь найсильніші команди нашого регіону. У вищій лізі – «Приватбет» дивізіоні А, як раніше 8 учасників. У сезоні 2015-2016 років рівень суперництва вирівнявся, тож попереду цікава і жорстка боротьба за чемпіонство. У першому турі нетитулованіша команда «ЛАД» несподівано поступилася ДКМ з рахунком 2-3. Колектив «М'ясна традиція» зіграв у нічию з вибором 5-5. У другому турі м'ясна традиція ледве не обіграла ДКМ 3-3. Перші результати підтверджують високу конкуренцію. Решта результатів другого змагального дня. ЛАД «Юрист» Газовик 9-3, Оранж Тайфун 5-1. 100% показник має лише одна команда – Катеринослав Хліб. Червоно-білі перемогли Оранж 4-2 і вибір ДФС «Силовик» 5-2. З вибором пекарі схилили шальки Терезів лише у другому таймі, коли по два рази відзначилися Едуард Кулик і Андрій Засенко, пропустивши у власні ворота тільки один м'яч. І другий тайм був ключовий. Ми все-таки трохи більше професіонально тренуємося. Може, наша підготовка дала знати, як во другому таймі. Просто в цьому році, звісно, чемпіонат дуже такий рівний по составу учасникам. И каждая команда, в принципе, может дать бой явных лидеров, как говорится, в этом году, я считаю. Вот ЛАД, в принципе, особняком стоит. А я думаю, что даже, может, в этом году поменяется, может, чемпион. У першому матчі команда «Вибір» ДФС «Силовик» не отримала переможний рахунок з колективом «Ясна традиція». Зараз підопічні Олександра Косенка провалили другий тайм. До перерви була нічия 1-1. Однак потенціал у виборців є, тож прийде і результат. Первый тайм сыграли в равных условиях, счет был 1-1, но я считаю, что нам не хватило немножко тактически правильных передвижений и пропустили быстрые голы, но ничего, мы тренируемся, мы наигрываем комбинации, я надеюсь, что у нас хороший тренер и я думаю, мы наверстаем, то есть на сегодняшнем результате мы не останавливаемся, даже если проиграли, поэтому я надеюсь, что чемпионат очень сильный. Все достойные команды, все не уступают борьбу. Я думаю, что мы еще как бы прибавим своих сил. Третій тур відбудеться у п'ятницю, 13 листопада. Лідер – команда «Катеринослав Хліб» гратиме з «Тайфуном». В інших матчах зійдуться «ЛАД» і «Вибір» ДФС «Силовик», «Оранж» ДКМ, «Місна традиція» «Юрист» «Газовик». Тим часом у дивізіоні «Б» на старт вийшли 10 колективів, з них два студентські – УДХТУ і ДНУ, які ставлять за мету набиратися досвіду для того, щоб якомога краще виступити у вузівських змаганнях. Команда молодая наша, всего второй год выступает в таком турнире. В первую очередь задача – это набраться опыта для вузовских соревнований, опять же, таких же соревнований, как чемпионат города. Проверить, в первую очередь проверить, набраться опыта. У межах другого туру колектив ДНУ з рахунком 5-3 переміг команду «Омега», а лідирують у дивізіоні «Б» КБ «Південне» і «Титан» Дніпро Агроальянс, які набрали по 4 очки. У звітному турі лідери зіграли між собою в нічию 5-5, а «Ракета» обіграла «Віко» 5-0. І у дивізіоні «В», де грають 11 команд, після двох турів лідирують НГУ, РКЦ «Строй» і «Римстрой», які набрали по 6 очок. Додамо також, що при підтримці комітету з міні-футболу міської федерації стартувала студентська футзальна ліга, в якій змагатимуться 12 команд.